Друзі, вітаю вас в цей суботній день. Хочу вас запросити на прогулянку до ботанічного саду імені Фоміна. Запросити на насолоду, насолоду від цвітіння чарівних магнолій. Це квіти неймовірно великих розмірів. Колір їх від білого до всіх відтінків рожевого. Як ви бачите, форми вони різноманітної. Дерева красиві, вкриті величезними квітами. Це неймовірно. Пік цвітіння магнолії припадає якраз на середину квітня. Ви почуєте спів пташок, гомін людей, а також шум міста, бо знаходиться ботанічний сад імені Фоміна в центрі міста. Місто живе. Ви бачите синє небо, високе таке, мирне наче. Насолоджуйтесь, друзі, цією прогулянкою. І всіх гараздів вам, скорої перемоги Україні, мирного неба. Люблю вас всіх, обнімаю. На все добре.